На Закарпатті через інтенсивні дощі з берегів вийшла річка Уж. Вода піднялася більш ніж на 2,5 метри. Підтоплено 300 гектарів сільгоспугій та місцеві автодороги, повідомили у Закарпатській обладміністрації. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Зараз ми знаходимося на дорозі місцевого значення Ужгород-Демичі. Через розлив Латориці на дорозі утворилося справжнє озеро. Потроху Латориця добирається і до господарств мешканців хутора Ремета. Родина Еріки Василенко займається тут розведенням риби. Тут буквально зараз не має бути води взагалі, аж навіть туди, тут гарний берег іде. Зараз тут взагалі в нас води ніколи немає, тобто це озеро є пустим. А зараз, якщо вода затече в озеро, то вся наша рибка буде в Латориці. Така ситуація у Малих Геївцях трапляється чи не щорічно. Дорога Ужгород-Демичі запроєктована як заплавна. Розташована вона між двома дамбами. Коли вода виходить вже із русла на заплаву, звичайно, вона підтоплює дороги. Ну, то не створює проблем. Чому? Тому що тут є об'їзні дороги. У села можна попасти з Ужгорода через Щоп, можна через Червеньово. Тобто є об'їзні шляхи. Загалом після опадів 10 грудня рівень води у закарпатських річках піднявся на 1,5-2,5 метри. У Виноградівському районі вийшла із берегів Боржава, котра підтопила дорогу місцевого значення та прилеглі до неї сільськогосподарські угіддя. Через опади воду відкачувати довелося із підвалів будинків у кількох районах області. За вчорашню добу було відкачено воду з 6 підвалів житлових будинків. Це були поодинокі випадки в Великоберезнянському, Свалявському районах, також у місті Ужгород та Ужгородському районах. 14 грудня рівень води у річках знизився, однак лише на один день. Вже 15 грудня, за інформацією гідрометеоцентру, областю знову пройдуться опади. Найбільше опадів буде випадати все-таки це центральна та східна частина, але та кількість опадів, які буде випадати і на заході, це Ужгородський, Березнянський, Мукачський, Ренсфалявський, вони теж несуть підняття рівня води. Зачепив паводок майже всю Притисянську низовину. Марія Лукей, Іван Шимко із Закарпаття, UA1.